Є у вас вакцина від грипу? Ні, на жаль, немає. Ми не отримували вакцину. Взагалі? Взагалі. Вакцини від грипу немає і в цій аптеці в центрі міста. Вони у вас є в наявності, якщо я йду до сцени, йду під замовлення? Тут поблизу нема. То, що завжди є актуально, то в нас завжди нема. Зробити щеплення від грипу хоче і Дар'я Олександрук. Прийшла до свого сімейного лікаря. Говорить, вакцинується щороку. Хотілося б вакцинуватися від грипу, але вже декілька тижнів приходжу і ніяк не можу отримати вакцину, так як сімейні лікарі кажуть, що її немає. А ось вінничанка Ірина Гордій каже, щеплюватися від грипу не буде. Імунітет зміцнює народними методами. Це ще більше навантаження йде і на сам організм. Раніше ж ніхто не робив. Чаї, лимончик, там також дуже багато вітамінів, чим іти в аптеку і також тратити свої кошти. Програма «Стоп грип» у Вінниці діє з 2016 року. За умовами, вінничани можуть щепитися від грипу за пів вартості вакцини. 130 гривень сплачує пацієнт і стільки ж місто, розповідає завідувачка амбулаторії номер 2 Зінаїда Дембіцька. Цьогоріч в жовтні в цьому лікувальному закладі щепилося понад 1600 осіб, 459 з яких – діти. Потреба в щепленні зростає, розуміння населення в плані того, що щеплюватися потрібно, і потреба зростає з року в рік. Щеплюють дітей, щеплюються люди з сім'ями. Лікарка додає, щодня приходять пацієнти, які хочуть зробити щеплення від грипу. Втім, каже, вакцини немає вже протягом кількох тижнів. Чому так сталося, пояснює очільниця профільного відділу міського департаменту охорони здоров'я Наталя Авраменко. Пішов ковід, і більшість країн все-таки, і раніше вони більше щеплювалися, тепер, за нашими даними, ще більше щеплюються, тому на Україну вакцини поставляються менше. Ну, в цьому є сенс поставщиків, тому що вони бояться ризиків. Всі минулі роки, ну, вся Україна не так ярко щеплюється, як місто Вінниця, все-таки вінничани – це європейці, але взагалі кількість вакцин обмежена. Цього року у Вінниці від грипу щепилося майже 6 тисяч мешканців, додає Наталя Авраменко. Ця кількість може бути вдвічі більша, адже на вакцину в рамках програми «Стоп грип» з бюджету Вінницької міської ОТГ виділили 2,5 мільйони гривень. Нові надходження вакцини, говорить Авраменко, очікують до кінця листопада. То якщо щепитись від грипу, навіть коли вже буде епідемія грипу, все рівно це допоможе, все рівно імуноглобуліни будуть вироблятися і захист буде. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.